Радий бути з вами, брати і сестри. Я почуваю себе натхненно, підбадьорно і добре тоді, коли навіть під час проповіді Господь дає мені відкриття, і я бачу те чи інше місце, яке дає Бог мені як свою славу. Тому хай Господь буде прославлений у цьому служінні, а також і в наших серцях. Дії святих апостолів, я читаю 13 розділ. Мужі, браття, сини роду Авраамового, та хто богобоязний із вас, для вас було послане слово спасіння цього. Бо мешканці Єрусалиму та їхня старшина його не пізнали, а пророчі слова, які щосуботи читаються, вони сповнили присудом. І хоч жодної провини смертельної в Ісусі вони не знайшли, все ж просили Пилата вбити його. Ви чуєте? Жодної провини гідної смерті не знайшли навіть ті, хто шукали в Ісусі Христі. І ми про це трішки пізніше поговоримо. Я іншим разом згадую розбійника, який був розп'ятий з Ісусом Христом. І він вгамовував іншу і каже, ми гідно приймаємо покарання, а він жодної провини не зробив. Знаєте, яке було переконання на велике диво у цього чоловіка-розбійника? Де він взяв запас цього масла, щоб так вірити, та ще й сказати, що ти воскреснеш, Ісусе, згадай мене, коли ти прийдеш у своє царство? Тому я хочу сказати, знаєте, були ті, які саме так думали, що в ньому немає жодної темряви, жодної провини. І вони сумували над тим, що він страждає, що він розп'ятий Божий Син Ісус Христос. Коли ж усе випнулось, то про нього, що про нього написано, то зняли його з дерева та й до гробу поклали. Але Бог воскресив його з мертвих. Він з'являвся багато днів тим, що були поприходили з ним із Галілеї до Єрусалиму, і що тепер вони свідки його перед людьми. І ми благовістуємо вам ту обітницю, що дана була нашим отцям, щоб її нам, їхнім дітям, Бог виконав, воскресивши Ісуса, як написано в другому псалмі, «Ти син мій, я сьогодні тебе породив». І що він воскресив його з мертвих, що більш не вернувся в зотління, та так заповів, «Я дам ті милості Давидові, що обіцяні для нього». Тому і Писання говорить, не дасиш ти своєму святому побачити тління. Бо Давид, що часу свого послужив волі Божій, спочив, злучився з отцями своїми і тління побачив. Але те, що Бог воскресив його з мертвих, тління не побачив. Отже, мужі, браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщається нам». І тут зупинимось. Брати мої та сестри, я хочу, щоб ми з вами побачили Ісуса. Знаєте, я іншим разом бунтую тоді, коли ми прославляємо людину. Якось довелося мені бути на похоронах. У Києві моєї сестри двоюрідній помер чоловік. Йому були 63 роки, і я неодноразово чув Сергій Володимирович, і на цвинтарі мені дали 5 хвилин. Я сказав, ми сьогодні дуже багато говорили про Сергія Володимировича, але ми маємо сказати про того, завдяки кому Сергій Володимирович став таким. І яким він буде, цей Сергій Володимирович, він такий кремезний, великий, високий чоловік, знаєте. Ось зараз через декілька хвилин його туди покладуть до ями. Уявляєте, він зрівняється, це Сергій Володимирович, із землею. Але знаєте, що буде? Христос, він його підніме звідти. Він його оживе. І він дає нам надію. Ось про кого ми маємо говорити. Про Ісуса, нашого Господа. Чому ми святкуємо з вами воскресіння нашого Господа Ісуса Христа? Що ви скажете, як ви думаєте? Чому? Чому ви святкуєте воскресіння?
Подивіться, будь ласка, що говорить псалмоспівець Давид. Ти своєму святому, що далі? Не даси ж побачити тління. Уявляєте? Ось чому Ісус Христос воскрес. Ось чому я радію про Його воскресіння. Тому що це не могло бути так, як зі мною або з нами. Коли нас покладуть, ми самі не встанемо звідти. Наше тіло, як тіло Давида, зазнало тління. І коли він пророкував, то він сказав не про себе, тому що він пережив тління. Але він сказав про Ісуса, який не зазнає тління. І тому тут написано, ти своєму святому, братими та сестри, зазначено. Усі нащадки Адама та Єви, всі вони помирають. Але святий Божий Син, він не міг там бути довго лежати. Він не міг зрівнятися з землею, тому що це ненормально було би. Знаєте, я би сам протестував би і сказав би, о, ну як так може бути? Святий Божий Син залишився, прирівнявся до людини. Ну як він може зазнати тління? І тому він переміг, брати і сестри. Я просто цим тішуся. Я радію, що він живий сьогодні. Я радію, що він залишив порожню могилу. І жінки прийшли і дивляться, а ангел відкриває для них того гроба, а його вже там немає. Чому? Тому що він живий. Тому що він отримав цю перемогу. Він розірвав кайдани смерті. Уявляєте, брати і сестри, який він міцний? Ісус? Мільйони людей лежать до сьогодні на наших цвинтарах. І ніхто не може. Давид теж не міг зруйнувати смерть. От не міг вийти звідти. Один він, Господь Ісус Христос. Своєму святому ти не даси ж побачити тління. Тому я цим дуже радію, брати мої та сестри. Друга причина, чому я хочу сказати, чому я відзначаю, святкую Воскресіння, і це вже якби моя людська сторона. Тому що Христа Воскресіння – це моє Воскресіння. Це наше Воскресіння. Його Воскресіння розповсюдилось на усіх людей без винятку. Особливо, в першу чергу, на його послідовників. Ви пам'ятаєте, що навіть тоді, коли він помер, земля потряслася, камні розсілись, багато тіл спочилих святих воскресли, і по його воскресінню війшли в святий град. Багато тіл спочилих святих. Він у першу чергу буде кликати своїх. І це буде перше воскресіння. Тому і апостол говорить, що вони обрали краще воскресіння. А краще воскресіння – воно тільки лиш у Христі Ісусі. Тому для мене це підстава радіти. Радіти воскреслому Христу. Проживало два єгиптянина, а всередину них в будинку проживав єврей. І там була кров на дверях. І ось ангел-губитель приходив до єгиптянина, крові там не було. Приходив до єврея, там є кров. Він перескакував. Проходив повз, там не було смерті первенця. І тому це велика Господня благодать. Але новозавітня Пасха, вона перевершує старозавітню. Да, це визволення, але це також, знаєте, пройти повз. Коли Господь буде карати цей світ, він пройде повз, не покарає своїх, які заховалися у цій благодаті Господній, які прийняли Христа Ісуса як свого Господа. Тому благословінь вам, брати мої та сестри. Я хочу ще подивитися на одну подію, ну, напевно, яка чинить трошки переляк у нашому житті. Це 22 розділ книга Буття. Ви розумієте, про що тут йде мова. 22 розділ, Господь промовив до Авраама. Ти маєш сина одинака, ти маєш піти на гору Моря
і там принести його в жертву. Ви хотіли би закритися від таких слів? От, ну, якось для людини, я пам'ятаю, як радянські часи казали: «Ой, ваш Бог! Подивіться, що він бажав!» Але люди так і далі не бачать, що Бог запропонував, або як він представляв цю подію. Я хочу про це прочитати. Мене це не жахає. Я у цій картині бачу зовсім протилежне. Я бачу славу Господню, я бачу інший приклад, який Господь післав або дарував для мене і для нас у своєму слові. 22:10. «І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: Аврааме, Аврааме. А той відізвався: ось я. І ангел промовив: не витягай свої руки на хлопця, нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Авраам звів свої очі та й побачив, аж ось один баран зав'яз гущавині своїми рогами. І пішов Авраам, і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого, і назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить, та й сьогодні, говориться, на горі Господь з'явиться». Але я не закінчую, продовжую. Я хочу, щоб ви послухали, що далі відбувалося. «І ангел Господній із неба озвався до Авраама по-друге і сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що ти вчинив цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу». Знаєте, мене дуже вабить оця друга частина. Друга частина, не перша, яка жахає. Авраам, батько всіх віруючих людей, для нього було чимале випробування. Але він 3 дні йшов, щоб виконати те, що Бог йому сказав. І він готовий був це зробити. Навіть тоді, коли син казав: тату, дрова є, вогонь, а де ж жертва? Господь нагледить. Знаєте, Господь нагледів. І він звільнив тоді, коли Авраам готовий був це зробити. Ангел сказав: не роби. За те, що ти не пошкодував для мене сина свого. Ви чуєте? Брати мої та сестри, як часто ми Богові все шкодуємо. От щоб він нам дав багато, ми були би досить раді. А от як щось для нього дати, ми не готові. Ну, такий якби крайній приклад, знаєте, якщо взяти і сказати, коли віруючі батьки ховають своїх дітей. Ну, це жах у певній мірі по-людськи. Але з іншої сторони, ми знаємо, кому віддаємо, чи не так, брати і сестри? Якщо світ, що ховає, наприклад, своїх синів, чи доньок, чи батьків, чи матерів, він не знає, кому він віддає, а ми знаємо. Чому ми можемо шкодувати Богові? Ми знаємо, що нашим дітям, якщо Господь їх забере, там буде значно ліпше, і ніхто з них не схоче сюди повертатися. І тому я вірую у це. Але саме головне, ідучи вже до кінця, я хочу, брати і сестри, звернути увагу на ці слова. Ангел із неба озвався до Авраама по-друге. Бог бажав продовжувати щось сказати для Авраама. І дивіться, що він сказав: клянуся собою. Якщо ти клянешся, або я, краще не роби цього, тому що Христос цього заборонив, ти не зможеш зробити. Добре, знаєте, що я сказав для брата Івана, що я приїду. Але я думав про те, що може щось і статися. Я можу не приїхати. А якщо ще поклявся і не зробив, що ж тоді? А Господь каже, він може це виконати, в чому він клянеться. Клянуться собою, каже Господь, тому що ти вчинив цю річ. Скажіть, будь ласка, Авраам зробив це чи не зробив? А? Він не зробив цього. Він готовий це був зробити. Ще б хвилинку він це зробив би.
Я впевнений. Але він це не зробив, тому що Бог йому не дозволив далі йти. Він йому просто сказав, за те, що ти це зробив, уявляєте, для Авраама міняється це в діло, що він справді зробив, але він не зробив того. Яка велика ласка Божа, яка турбота про нас людей, яка любов його превелика до нас. І він каже, я благословляючи, поблагословлю тебе. І розмножуючи, розмножу потомство твоє, немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. Потомство твоє унаслідує брами твоїх ворогів. І ще один вірш. І всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. Брати мої та сестри, знаєте, вчора передивився служіння месіанських євреїв в телефоні. Я просто, аж моє серце аж якось, билося по-особливому. Я просто знав, що це ті, які поступилися для нас поган. Тому що зараз, наш час, вони святкують переважній більшості, не месіанські, я на увазі, євреї, старозавітні, вони святкують старозавітню Пасху. Але що, як вона мізерна без новозавітньої Пасхи? І тому, брати і сестри, якесь тремтіння, вдячність для того, що євреї поступилися нам, і ми можемо спасатися, за що, слава Господу. Буде час, коли Господь зачинить двері для поган, і тоді він знову повернеться до свого народу. Я думаю, що ми близько до того вже стоїмо, брати мої та сестри. Ну і думаю, напевно, останню думку я хочу сказати. Подивіться, будь ласка, ще раз на цей приклад, як Бог відреагував на бажання виконати повеління Господнє Авраам, коли він бажав виконати. Не роби цього. Це для тебе про щось говорить, брате і сестро? Але подивіться, як він поступив із своїм власним сином. Навіть тоді, коли син казав, нехай буде воля твоя, якщо, можливо, нехай чаша пройде мимо, Господь дав йому чашу. Знаєте, і Господь Ісус Христос, говорячи про це, він сказав такі слова, невже я не буду топити чашу, яку Отець мені дав? Уявляєте, брати мої та сестри? Я ось якось так бачу, що Отець Небесний тримав чашу в своїх руках, щоб комусь віддати її, щоб він її випив. За мене і за вас, усіх нас людей. І він віддав цю чашу не Авраамові сину, але своєму улюбленому, про що він сказав, це син мій улюблений, його слухайтеся. Тому як важливо для нас сьогодні, брати і сестри, цінувати цією подією, пасхальними цими днями, подією Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Він отримав владу над мертвими і над живими. Останній приклад. Якось мені довелося бути на цвинтарі у місті Славута. Помер раптово чоловік-диригент духового оркестра, який так дуже вправно, знаєте, керував. І мене попросили вчителі, щоб я їх туди завіз. І вони там займалися своїми справами, а я проходив по тому цвинтарі, і Господь дав мені такі думки. Скільки тут не плачуть матері, чи батьки, чи рідні, не кличуть, і ніхто не виходить. Все залишається в тому самому місці. Але мертві почують голос Божого Сина. І почувши, що? Оживуть. Ми в це віруємо. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос правдиво воскрес! Благословінь вам! Радий був з вами бути. Амінь.